самбірчани, сьогодні ми маємо гостей несподівано, негадано. До нас прибув вертеп з Нового Калинова. Вертеп, діточок, вітаємо їх щиро! Христос народився! Дорогі у Христі, брати і сестри, шановні наші самбірчани, мешканці найдревнішого міста Галичини, міста Самбір, найкращого міста, до вас сьогодні завітали з вертепом, виступом вихованці парафіальної недільної школи церкви святого князя Володимира Української православної церкви Київського патріархату міста Новий Калинів, з наймолодшого міста в Україні, щоб привітати всіх вас із великим святом Різдвом Христовим. Христос народився! Представляю вам вперше на цій сцені діти наймолодшої середньої групи нашої недільної школи за підтримки старшої групи, щоб з вами поділилися новиною народження Христа Спасителя, прославили рожденного Бога. І хочу сказати, що серед них є діти військовослужбовців, внуки військовослужбовців, місто Калинів, Новий Калинів, це місто бойової слави, місто авіаторів, їхні батьки, багатьох наших дітей, дідусі сьогодні виконують велику справу, велику місію, зберігають мир в Україні, захищають наші кордони в зоні проведення АТО. Тому діти прагнуть миру, і Христос приніс цей мир у наші серця, в наші душі. І сьогодні вони поділяться з вами цією радістю народження Христа Спасителя. Дякую. У нашому місті добрая новина. У вертепі бере участь кожна дитина. Діти Бога величають. Хіба ж це не чудо? Тільки так в нашій державі мир та спокій буде. Ну а ми, дорослі, плекаємо терпіння до нашої молоді, діточок, мудре розуміння. На добру дорогу ми їх направляємо. Разом у вертепі Бога прославляємо. Отож, наше вертепне дійство розпочинається. Радість Різдва Господнього на усіх направляється. Радуйся, земля, син Божий, народився.
Починаємо! Христос родився! Мир хай буде! Нас Бог ніколи не забуде! Відкрийте серце для Ісуса! Колядуйте від душі! Бо ж народився наш Спаситель! Хай щезне зло на всій землі! Мов таїна, мов диво мрія, приходить вечір цей для нас! Прекрасна зірка вже зоріє на темнім оксамиті неба! Молитва, тиша, мить прекрасна, душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. З небес летілась Янголята, молитвина затихли люди. Прийшла на землю добре свято, звершило незбагненне чудо. Так тихо-тихо стало на землі, гойдається дерева білих того. Знов серце бачить ангела політ, молитво словить зіркою до Бога. Ніжисті ружі, лілії, євшан, різдвяно вимальовують морози. На свічечкою молиться душа, роняючи на землю свої вдячні сльози. Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Христос, цар світ, родився нині в бійні вертепі, в яслах на сінь. Різдвяну нічку зірка звесели, нам раді світові звістили. Не лякайтесь, не смутіться, милий Господь з вами, я приношу віз для вас, бо народився вас спасити, що світом керує всі ласки засилає. До вертепу поспішайтеся на Божого, вітайте і всім людям говори, що Ісус Христос прийшов на світ. Попраці ми спокійно спали, коли ягнятко спочивало, кром стояла ніч рівна, як море, в небеса горіли зорі. Нараз зайнявся світом звіст, і ангел крикнув нам. Вставайте, розплющте очі, побіжіть, дитя маленьке повітайте. В стаєнці там воно лежить, родився мій син у славі, у бійних яслах на Отаві. Ми всі схопилися у вас, і ангел ще спас. Посеред нас стояла північ, нам здавалось, що світ з утіхи затремтів. Усі з собою поєднались, усякий кривду і всю прощав. Забув про помсту і про кари, дитяткові готові вдари і до вертепу поспішав. О півночі на небі з'явилася зоря, Марія, Мати Божа, синочка вродила, а в небі сурми грають і ангели співають. Радість, радість у небі на землі, прибігли до
Ісусові Христові ягнятко принесли, а в небі сурми грають і ангели співають. Радість, радість у небі на землі, ідуть до Вифлеєму зі сходу три царі. Ісусові малому несуть дари свої, а в небі сурми грають і ангели співають. Радість, радість у небі на землі, і ми усі сьогодні дорослі і малі. Ісусові Христові вклонімось до землі, хвалу і честь віддаймо і разом заспіваймо. Слава, слава у небі на землі. Зустрічав я Марію в місті людей, які розпитували про Месію, котрий би мав народитись у Вифлеємі. Нерозумні звірята, кінь та вівця, впізнали свого пана, а нерозумні людські серця проганяють тебе, Ісусе. Ти змушений терпіти у цій шопці холод, а колюче сіно коле твоє тіло. Ох, яка чорна людська невдячність! Ти для людей покинув небесні палати й ангельські хори. Вони ж для тебе не мають теплої хати. Не журися, Марія. Коли послав Бог на землю сина свого, то напевно подбає про нього. І коли пройде багато років, місця, де перебував Ісус, стануть святими. Ти правий, Йосипе. Все так і буде. Та коли дивлюсь на ручки та ніжки маленького Ісуса і згадую, як то воно ходити по землі і шукати добра, то біль мені серце стискає, бо люди злії розіпнуть його на хресті. Чи чуєш, Марія, далеко десь чути голоси? Йдуть. Як добре, що хоча б добрі пастирі ідуть Ісуса вітати. Не хотіли багаті впустити нас до своєї хати, то нехай прийдуть убогі, щоб першими могли від Ісуса ласку дістати. Підходьте, ми раді вас бачити. Нехай благословить вас Бог. Музика.
взяли з собою ягнятку з нашої отари, першим до Христа прийшли ми його, першим привітали. Свята мати діла свого сина сповіла в ясла, бідні укладає і тихесенько співає. Новий цар, і чули, що Богом прослане дитя вже покоріло всі серця. Я, цар юдейський, не дозволю мою тут владу умалити чи моє ім'я повторити. Нешанобливо, без покори, ніхто й ніколи. Великий царю, владарю людей, чи ласки доступні твоєї і перед людьми твої, чи можеш стати? Мудрівники якісь зі сходу знатні, дозволім тобі поклін віддати. Звідки? З якого роду? Зі сходу ми з далекої землі йдемо сюди вже многі ночі дні. Ось за тією йдемо ми зорею, що світить ясно так із неба над землею. Бо це нам царю, не жарти і смішки, велика книга, ми давно читали, що зірка знак дасть, щоб усі ми знали, що вже вродився цар усього світу. Говорите, не наче ті діти, а де ж той цар моїй землі родився? Як так, то знайте, кожен з вас спізнився. У мене син є вже півтора року, це мій наслідник, гарний, що й ні в року. Твоя дитина царю, це твоя дитина, та в неї певно є новина, що не диво, а не і цар родився, тому ніхто з нас царю не спізнився. Ну що ж, ідіть, шукайте вітру в полі, мені вже з того сміху є доволі, а як вертатимете, то вступіть, розкажете, що бачили, що чули, вважайте добре, щоб не забули. Із книг пророчого завіту ми дізнались, що цар світу родився днес, а Божа слава над світом зіркою засяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили. Поспішили ми з гірбою і дари взяли з собою, щоб побачити дитя світу Божого царя. Я взяв золото з собою, думав, що придасться, бо зі славною грішну землю Бог велике щастя.
А я миру взяв з собою, щоб все миром бути, щоб про війни не згоди віднині забути. Я із дерева святого ладану приніс, щоб святий селився в душах, а не злий той біс. Пора вже й повертати, щоб іродові розказати, що в Вифлеємі Божий син, цар світу, скоро буде він. Не повертатися до Васалиму, щоб не відіти Ібода, не розповідаємо про Ісуса, бо він хоче його бити. О царю милий, повелителю ти мій, ти поясни мені самі, невже це справді зірка знає, що новий цар у світі є? Що за дурниці? Хто вірив би у знак зірниці? А втім, покличте книжника старого, чи знає він із книг про щось такого. Шукай у книгах добре, там читай, чи суджено на світ прийти хлоп'яті, що мав би в наш престіл цей відібрати. В Біблії сказано пророком, що він народився у Вифлеємі. А ти, Вифлеємі, земля Юди, нічим не менша, ніж містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ, народ Ізраїля. Що сталося? Що там? Встань і говори! Великий царю, там пастушки із Вифлеєму йдуть і ще співають, що ніби ти десь цар новий народився. Що? Чи ти здурів? Сказився? Я тут правдивий цар, правдивий пан і володар. Ти є цар, ти тільки земний. Народився цар таємний, буде він понад царями, над землею й небесами. Тож іди йому вклонися та сердечно з цим змирися. Усі до зброї весь мій край, кожен куточок обшукайте, хлоп'я дворічних приведіть і всіх дощенту постинайте. Великий цар, усіх ми побивали, усім був однаковий скіт. А він з матір'ю утік в єгипетський край. А! З мене, мов би, щось висмоктує всі сили. Гей, пси! То так мені ви послужили. Вірні, царю, ми твої раби, твоєї не знесемо, ми ганьби. Ось він, що мав життя і смерть, упав мертвий і перетворився в прах, щоб кожен знав, щоб кожен вклонився, щоб Божий Син сьогодні народився, родився цар і небо, і землі. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа. Христос народився! Сіваю зерном слов, що світий Господь прорік, вітає з Різдвом Христом, нехай щастить вам Новий рік. На водах, в небі і на суші, полімо вічного Творця, нехай співають наші душі, нехай римуються серця. Без кінця і краю, щоб жили багаті, таїнство Різдво, в мирі без тривог. Сію посіваю, щоб у вашій хаті зерном слов народився Бог. Вас колядки передзвінь, вітаю з ним великим, народжений у ясла син, став Богом чоловіком. Лише він цю землю від гріхів порятувати може, поставши тілом просвітив, що ми насліддя Боже. Ви наділенько шануйте, церкву не минайте, день убогий, моліться, молитви читайте, по торгам вам не ходити, дай не збиткувати, шануйте нашу віру християнську, на сміх не пускати, дай вам Боже сили без кривди, розуму і сили, щоб та нужда і темнота вас не побідила, Христос народився. Коли вночі
у дім, квартиру, хату. Прийде Різдво, ялинка і вогні. Це також на хвилинку про солдата, який у копі мерзне на війні. Яке своє Різдво зустріне в полі? Під кулі свист і вітру куляду. Хай спокій йому та моє болі. Хай щира згадка й піднімає дух. У цьогорічному році щастя й туга. Знижались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які свята, коли йде війна? Коли годинник цокне в тиші? Повінь за кел, щастя, сміх. Не говори то з цих полегну пишних, а помолись за мертвих і живих. Thank you.
рождений, що приходить в світ, дасть вам вік прожити, ноги вам і благих літ, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій людині. Хай вашу хату знову обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає. Веселий день, весела новина, Ісус народився, маленька дитина, хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, ті хаті, кого бракує, може, ті хаті, хто гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. І разом з Ісусом маленьким насінням Христос ся рождає на Україні. Чую вам, пане господарю, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру. І ми нині рождено, всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос все рождає. Ще раз дякую за увагу. Від міста Новий Калинів, наймолодшого міста, найдревнішого міста Самбору, Божого благословення, щастя, радості, добра, миру, з Різдвом Христовим. Христос народився! Дякую!